Понад 7 сотень своїх вояків втратила російська армія за добу, що минула. Також українські воїни знищили 5 танків, 9 броньованих машин та 12 артилерійських установок. Загальні ж цифри станом на 5 березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення наші захисники ліквідували більше як 153 тисячі 120 російських окупантів. Ворог втратив 3414 танків і 6692 броньовані машини. На 2426 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Реактивних систем залпового вогню – на 488 одиниць. Наші воїни відмінусували 248 одиниць засобів ППО. Українські захисники приземлили 302 ворожих літаків та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога стало менше на 5299 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів, 2071 безпілотний літальний апарат та 873 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 232 одиниці. Дані уточнюються.